Ми зі Стасією давно не бачилися, і, власне, завдяки доньці в тебе є тепер статус бабусі, незважаючи на те, що ти на бабусю зовсім не схожа. Дякую тобі, Катя. Ти очікувала, що ти у такому достатньо ранньому віці станеш бабусею? Я в 20 років родила Стасю, і, в общем-то, єдине, чого я їй не желала, щоб вона повторила мою судьбу. Я проти ранніх браків. Я вважаю, що це дуже серйозний пережиток Совєтського Союзу, но діти вирішили інакше. Єдине, що Стася сказала: мам, но год я тебе, по крайней мере, дала погулять, почувствовать себя молодою матерью. 21, да, на год старше, чем мама была. Мами іноді починають розмовляти з доньками, коли вони кажуть про те, що, ну, можливо, все ж таки я вийду заміж. І мами намагаються якось, можливо, збити з цього шляху. Ти не з таких мам. Вона не збиралась заміж. У неї були якісь парні. І коли я спрашивала Стася, ти що, збираєшся заміж, там, рожати дітей? Вона мені говорила: ні, мам, ти що? Це просто любов. І вона мені розказувала про те, що вона буде робити кар'єру, закінчувати інститут. І, собственно, я їй вірила. Про секс ти з дітьми зі всіма говориш? Я говорила з нею про секс. Как-то, да, наверное. А вот что она помнит, наверное, нужно у нее спросить. Я помню, мне было 12 лет. Я пришла, у меня просто было какое-то плохое настроение после школы, села, как-то задумалась. 12, прошу просто заметить. Мама так подошла ко мне, сказала: что, Стась, секс? Я говорю: мам, мне 12 лет, ты чего? Ну вот это был первый разговор. Ну, дальше, конечно, когда это, ну, не знаю, мне лет 17 было, там мама говорила, что там это по любви должно быть, не спеши, как бы все. Ну, я ей заверяла, что как бы все нормально, не переживай. Но ты мне скажешь, когда случится? Я говорю: хорошо. Ну вот. Зараз, Сніжано, ти відкрита для нових стосунків. Незважаючи на те, що ще офіційно ти не розлучена, все ж таки ти вже маєш моральне право ходити на побачення, заводити нові романтичні стосунки. Чи є місце в твоєму житті таким стосункам? Катя, для тебе в моєму серці завжди є місце. Я знала, Сніжано. Катя, я тебе говорю, мы с тобой будем отличной парой. Поверь, со мной очень весело. Многие об этом знают. Стася не даст соврать. Мои колишні чоловіки, принаймні, были в захвате. Бывших в моем случае не бывают. Это навсегда, конечно. Просто вопрос в том, что я сама главная героиня своего большого кинофильма под названием «Жизнь», поэтому очень тяжело рядом со мной быть главным героем. Но с тобой мы договорились. Ты маму підштовхуєш до того, аби мама, можливо, хлопців стільки навколо красивих, симпатичних? Я, да. Да. Мне кажется, что как бы она еще не встретила того мужчину. Я встретила того, потом еще одного того. В принципе, после двух тех мне уже не нужно никаких.